основі свого співу «Ой, Вербо, Вербо» поетичний текст народної пісні, який зафіксований у галицько-гуських народних мелодіях Роздольського Людкевича, збірнику, який Людкевич видав у 1906-1907 році в Науковому товаристві імені Шевченка. Власне, у збірнику з народної пісні взято перших два рядки першої строфи, а Василь Пачовський в народному дусі дописав кінець першої строфи і другу строфу, і в основі власне свого співу паралелізм між вербою, яка скучерявлена грозовими дощами і градом, і Україною, яка скривавлена ворогами. Протиставлення, яке сьогодні набуває якогось особливого, мабуть, звучання. Цей поетичний текст «Ой, Вербо, Вербо» Пачовський включив до своєї містерії «Золотий вінець». І до цієї ж містерії, на слова з тієї ж містерії, Людкевич потім дописав ще один солоспів «Нині миру єсть спасення». І коли силами українського театру в 1909 році містерія Пачовського ставилася на сцені, то і обидва названі солоспіви «Нині миру єсть спасення» і «Ой, Вербо, Вербо» звучали як музичний, так би сказати, фон музичної ілюстрації до самої п'єси. Інший твір – перлина, не тільки творчості Людкевича, але і української музики в цілому. Солоспів «Тайна» на слова Олександра Олесі. З Олександром Олесем, власне, з творчістю цього поета, Людкевич був познайомий ще в університетські роки і в товаристві «Молода муза», в літературному групуванні, з якою Олесь багато контактував. Але безпосередньо познайомитися з Олесем Людкевичеві випала нагода в 1912 році, коли він у складі галицької делегації поїхав до Києва на похорон Миколи Лисенка. Після цієї зустрічі і враження, у 20-х роках, уже вернувшись з полону, Людкевич написав 4 солоспіви на слова Олександра Олеся. «Тайна», «Піду втечу», «Подайте вісненьку» і «Ти моя найкраща пісня». З тих названих солоспівів особливо має вагу, власне, «Подайте вісненьку», солоспів, який був написаний як безпосередній відгук на Голодомор в Україні 1921 року. Причому і Людкевич, і Олесь відгукнулися і спричинилися до допомоги голодуючій Україні. Людкевич підписав відозву Краєвого комітету голодуючої України, комітет, який функціонував у Львові, а Олександр Олесь разом з Михайлом Грушевським у 22-му році очолювали у Відні комітет голодних України. У 1930 році, коли Львові відзначалося 50-ліття з часу створення газети «Діло», Олександр Олесь був запрошений до Львова і приїхав до Львова на ці святкування, і тут мав нагоду побачитися. Відомо про те, що зустрівся він, з Людкевичем. Пробув Олександр Олесь тут майже цілий місяць, і очевидно, зустріч була не одна. У 30-х роках Людкевич ще кілька разів звернувся до творчості Олександра Олеся. Це два солоспіви «Як любо жити» і «Живіть», і два чоловічі хори «В хмарах сурми загриміли» і «Журавлями небо линь». Уже пізніше, в радянський час, поезія Олександра Олеся «В хмарах сурми загриміли» стала поетичним епіграфом до симфонічної поеми «Наше море». Серед архіву Людкевича зберігається примірник видання трьох його солоспівів «Піду втечу», «Тайна» і «Спи, дитинко моя» з дарчим написом Олександрові Олесеві.
спеціально зачитаю той кращий напис, бо, як на мене, він дуже тонко свідчить, наскільки Людкевич тонко сприймав поезію Олесі і наскільки влучно, буквально, відобразив це у присвяті. Визначному поетові, високоповаженому Олесеві, що дав мені не раз змогу знайти в серці те, що гарне, передає на спомин автор музики. От передати те, що гарне, хтось мене ще пам'ятає.